4 грудня на свято введення в храм Пресвятої Богородиці виповнюється 20 років парафії Матері Божої Неустанної Помочі, що знаходиться на бульварі Данила Галицького у Тернополі. Історія храму розпочалася з будівництва на східному масиві каплички Матері Божої Неустанної Помочі, яку освятив Преосвященний владика Михайло Сабрига у 1992 році. Вже в 1994-му на бульварі Данила Галицького заклали фундамент для будівництва церкви. А 4 грудня 2000 року в новозбудованому храмі посвятили престіл, відбулася урочиста архієрейська літургія. 84-річна Ольга Пташник була однією з тих, хто будував спочатку капличку, а згодом і церкву Матері Божої Неустанної Помочі. Жінка дякує Богові за те, що пережила часи репресій та гонінь греко-католицької церкви. То дуже добре і дуже гарно, що так в нас є така церква, бо це є трудно. Я була 10 років в Сибірі, як не було церкви. Я казала колись, як буде церква, я ні одного дня не пропущу церкву. Я не пропускаю ні одної неділі, ні одного дня. Я все ходжу, молюся, прошу Бога, щоб мені Бог дав здоров'я, що я дочекалась своєї святині. Ольга Пташник закликає людей ходити до Божого храму. Молитва, каже жінка, має неабияке значення в житті кожного. Для мене храм – це є Божий дім. І відповідно тут я отримую духовне збагачення і відповіді на життєві питання і душевний спокій. Тоді, коли вже було тяжко на душі і були сумніви, я йшла сюди в храм на службу Божу. Мені допомагали зцілитися душевно і укріпитися в вірі в Боже любов і в Боже милосердя. На сьогоднішній день в цьому храмі також тут же ж, на цій парафії, безпосередньо мене навчають глибшого розуміння Бога і допомагають навчитись приймати ту безмежну, милосердну Божу любов, яка є до кожного з нас. І відповідно нас, до наших ближніх. Отримання такого храму і отримання такої території з монастирем – це велика подяка отцям, настоятелям за те, що в них вистачає духу і сили в теперішній важкий час справлятися з цими всіми обов'язками для того, щоб прихожани отримали максимум задоволення від прогулки біля церкви, на території церкви. Духовним багатством храму Матері Божої Неустанної Помочі є 4 хорові колективи, які своїм співом прославляють Бога. Дитячо-юнацький хор «Благословення», хори «Осанна» і «Родина», хоровий ансамбль молодіжного духовного театру «Воскресіння». Впродовж 20 років парафії Матері Божої Неустанної Помочі зросла і зміцніла церковна громада. Люди жертвують духовну працю у спільнотах, які чисельно об'єднують парафіян. Братство Матері Божої Неустанної Помочі, спільнота матерів в молитві, Марійська дружина, вівтарне братство, дитяча молитовна спільнота «Вербиця», біблійне коло. Вже 14 років при парафії діє спільнота «Віра і світло», де допомагають неповносправним зрозуміти, що Бог їх любить такими, які вони є. Що кожна людина, якою б не була і неповносправність, є безцінною, заслуговує любові, поваги та права на самореалізацію. В нашому суспільстві дуже багато є дуже багато таких дітей, які потребують просто спілкування. Як кажуть, їм не треба матеріального збагачення, їм треба просто спілкування. Вони хочуть говорити, хочуть спілкуватися, хочуть мати друзів. Вони чекають наших зустрічей. Коли Господь торкається серця людини, його благодать просвічує розум, показує справжній стан речей. Гріхи, немочі. Показує марноту земного життя, якщо в ньому немає місця для віри і Бога. В цей час, зізнаються слуги Божі, Господь заохочує до іншого життя, більш досконалого і духовного.
Людина, що здобула духовну досконалість, починає випромінювати світло Божої благодаті і преображати навколишній світ. «Ви світло для світу, – каже Господь, – не може сховатися місто, що стоїть наверху гори». В храмі Матері Божої неустанної помочі беруть свої перші часові обіти брати-монахи чину найсвятішого і Збавителя. Вимир серця, переміни наше життя. Ісус говорить про те, що всі покликані мало вибраних, він має на увазі не монашество, а має на увазі взагалі, що Господь звертається до всіх людей, щоб вони жили тим царством Божим і слідували за Господнім Словом. На жаль, не всі хочуть того робити. Переосмислити та змінити своє життя, залишити все зле, аби відновити свої сили, приблизитися до Христа і черпати в Нього Божі чесноти, допомагають парафіянам храму Матері Божої неустанної помочі реколекції. Під час духовних вправ в церкві перебувають мощі блаженного Миколая Чернецького. Через праведне життя блаженного Господь вислуховує прохання багатьох людей і допомагає їм, кажуть священники. Дуже багато людей приходить і молиться, і не тільки. Багато людей пізніше приходило до мене і дякували, бо розповідають, що багато в родині, багато відбулося змін. Зокрема, відносини з дітьми. І, на жаль, сьогодні є така ситуація, правда, є дуже багато непорозумінь з різних причин між чоловіком і жінкою, правда. І кожен, хто прийшов і молився, відбув сповідь, і блажений Миколай Чернецький вислухав різні прохання. Особливою подією для вірних парафії Матері Божої неустанної помочі стала свята місія, яку провели під гаслом «Коли спраглий хто, нехай прийде». Впродовж 8 днів місіонери несли добру новину про Христа в людські серця, домівки, школи, дитячі садочки. Впродовж місії відбувалися спільні богослужіння та науки, віднови обітниць святих тайн хрещення та подружжя. Молитви за врожай, молитовний чин на оздоровлення, станові науки для хлопців, дівчат, чоловіків та жінок. Ісус Христос стоїть біля дверей людських сердець і стукає, кажуть священники, чи відчинимо йому? Людині потрібно цей духовний корм. І ви це відчуваєте. Наприклад, ви ходите в храм, слухаєте Слово Боже, сповідаєтеся, прищаєтеся, відчуваєте духовну силу. Виходите з храму, славните, попадаєте в світ, і світ вас стягує. І таке підживлення духовне потрібне, так як ми вживаємо їжу фізичну, щоб мати силу фізичну, мусимо вживати і духовну їжу, Слово Боже, сповідь, святе причастя. А тоді ми можемо відчути молитву. І ми можемо відчути, що ми є повноцінні громадяни, живучи не тільки фізично, але і повноцінно духовно. Восьмиденна місія завершилась архієрейською літургією. Всі присутні могли отримати благословення від екзарха Донецько-Харківського владики Степана Менька. А вір'яни, що вислухали не менше 4 наук, приступили до святої сповіді, причастя, отримали повний відпуст. На завершення місії відбувся процесійний обхід з Христом, який пригадав мету життя кожного християнина та дав сили йти до неї. Коли закінчується ця місія, дійсно засівається зерно. А вже це зерно, як воно повинно рости, як буде рости, буде залежати не тільки від місіонерів, буде залежати від тих людей, які це зерно сприйняли. Бажаю, щоб кожен із нас старався у цьому житті нести оце світло Божого Слова, Божого Євангелія, щоб кожен із нас відзначався найважливішими рисами як християнин. Стався святим, бо сам Христос покликав нас до святості. Будьте святі, бо я є святим. Будьте апостолом, щоб нести це добре зерно, яке є посіяне в наших серцях. Бути апостолом в родині, в сім'ї, в місці праці, в середовищі, в якому ми знаходимося. Усім тим, хто сьогодні відчуває на серці велику подяку Богові за цей дар 20-ї річниці, дякую усім тим, хто приклався до цього ювілею, приклався до цього, що ми маємо цю святиню, храм Матері Божої неустанної помочі.